включити систему «Рада-3», яка працює на сьогоднішній день, кожен законодавець може персонально голосувати. Є інші шляхи, де голова Верховної Ради може об'явити і зміни до регламенту. Кожна сесія починається з того, що оголошуються відсутні депутати, які знаходяться відряджені, які хворіють. Картки цих депутатів не включаються в роботу, і Рада продовжує працювати. Я впевнений, що в цих умовах ми можемо вже почати роботу, але ми впевнені, що кожен з депутатів повинен приходити на роботу, повинен виконувати свій обов'язок, і практика голосування за інших колег повинна бути припинена. Ми наголосили чітко, що сесія буде, парламент буде працювати тільки, якщо буде забезпечене персональне голосування. Тільки в конституційний спосіб, або не буде працювати взагалі. Можна вести сенсорну кнопку і Рада 3 може працювати в такому режимі. То можна голосувати відповідно до закону про парламент і руками, і бюлетенями. Тому ми вимагаємо тільки одного, щоб рішення Верховній Раді приймались у конституційний спосіб, тобто шляхом особистого голосування кожного народного депутата.